Пропозицію про підняття вартості перевезень в транспорті до виконкому Новобузької міськради звернувся сам перевізник. Обґрунтовує тим, що зросли ціни на паливно-мастильні матеріали та збільшилася мінімальна заробітна платня. Тож рішенням від 28 грудня виконком таки погодив новий тариф. За одну поїздку на автобусах, що курсують маршрутами СТО «Центр ГРМ» та залізничний вокзал «Центр зупинка Корчма», новобужанам доведеться віддати 10 гривень. Для школярів до 16 років та студентів при наявності відповідного документу проїзд вартуватиме 5 гривень.